В громадах Кіровоградщини відмовляються від мототехніки задля боротьби з ворогом. У Кропивницькому завершують ремонт будинку, що постраждав від вибуху газу. А в Прютівці створили патріотичний мурал. Далі в етері телеканалу «Вітер» розкажемо більше про головні новини тижня. Мене звуть Олексій Меркулов. Вітаю! Цей тиждень на Кіровоградщині, як і по всій Україні, почався з тривалих повітряних тривог. Протягом кількох днів Росія здійснила масштабну атаку на цивільні та інфраструктурні об'єкти країни. Внаслідок ударів постраждала низка підприємств енергетики, через що влада закликала українців знизити споживання електроенергії у вечірні години. За словами президента України Володимира Зеленського, ударів зазнали і енергетичні ресурси Кіровоградщини. Влада області одразу ж відреагувала на такий прояв агресії ворога. Та керівники Олександрійської районної військової адміністрації та Долинської громади попросили власників мототехніки не виїжджати та не заводити мотоцикли, квадроцикли, мотороллери або мопеди під час сигналу повітряної тривоги. Також влада закликала не використовувати бензопили, мотокоси та інші інструменти з двигунами внутрішнього згоряння до відбою тривоги. Такі обмеження необхідні, щоб краще виявляти і знешкоджувати безпілотники ворога. Крім того, керівництво області вкотре просить громадян не ігнорувати сигнали тривоги. Всі служби області працюють у режимі підвищеної готовності. У разі зникнення світла чи то інших інженерних проблем прошу не панікувати, а своєчасно повідомляти обласну державну адміністрацію, міські адміністрації, чергові комунальні бригади готові до будь-яких ситуацій. Ну а як донеччанин, який сам пережив кілька обстрілів у Краматорську, я раджу відповідально ставитись до повідомлень про повітряну загрозу. З початком повномасштабної війни Кіровоградська область стала опорним хабом для переселенців з гарячих точок України, зокрема і для ВІЛ-позитивних. Ця категорія внутрішньопереміщених осіб має регулярно отримувати імунозамісну терапію для стримування захворювання. Тож, чи вистачає медикаментів переселенцям з ВІЛ на Кіровоградщині та чи мають люди з цим діагнозом воювати на фронті, розбирались наші журналісти. На початку 2022 року в Україні проживало близько 260 тисяч ВІЛ-позитивних людей. З них станом на лютий 2022 року 130 тисяч щодня приймали терапію. Про роботу з ВІЛ-позитивними пацієнтами після 24 лютого розказує соціальний працівник проєкту HealthLink Роман Кузьменко. Були складності, не знали, що буде в перший місяць. Приходилось находить коммуникацию, потому что логистика была нарушена, новая почта. Даже вплоть до того, что кировоградские районы, сложно было передать терапию. То есть то, что она сказала, передавали машинами. Дальше поставки, логистика наладилась. То есть особых таких сложностей в роботі не було. З 90 злишком тисяч переселенців, які знайшли прихисток на Кіровоградщині, більше сотні людей ВІЛ-інфікованих. Необхідними ліками забезпечені всі, говорять в благодійній організації 100% життя Кропивницький. На щастя, завдячуючи фахівцям центру СНІДу, вони правильно розрахували розрахунки, яка кількість потрібно АРТ-препаратів, тобто для лікування ВІЛ-інфікованих. Тобто ми були забезпечені повністю препаратами, як для жителів Кіровоградської області, і також могли допомагати і переселенцям. Актуальним питанням в умовах війни стала наявність позитивного ВІЛ-статусу серед мобілізованих. Люди з ВІЛ вважаються непридатними до військової служби у мирний час. Проте під час воєнного стану рішення щодо кожного мобілізованого приймається індивідуально. Згідно статті 5 положення про військово-лікарську комісію, ВІЛ-інфікована особа, яка не має якихось опортуністичних хвороб, тобто ВІЛ в неї протікає безсимптомно, має бути обмежено придатна до військової служби. ВІЛ-позитивні мобілізовані мають пройти обстеження, яке визначить, чи придатні вони до військової служби. Людина, яка не хоче йти воювати, щоб донести це до комісії, вона повинна принести безліч довідок. Безліч – це насамперед від інфекціоніста з свіжими аналізами на вірусне навантаження. Крім того, лікар пише, чи є в неї якісь супутні хвороби,
можливо, навіть хронічні. За цих підстав особа знімається з обліку. Проте, констатує Юлія Чабанюк, в умовах війни чимало людей з ВІЛ хоче захищати Україну. Є такі вперті ВІЛ-позитивні, які вирішили все-таки захищати нашу державу, і вони наполегливо все-таки вступили в Збройні Сили України. Я не говорю про те, що вони там на першій лінії бойових дій, вони можуть бути і на другій, і на третій. Попри війну та пов'язані з нею труднощі, представники благодійної організації закликають ВІЛ-позитивних людей не нехтувати терапією. Адже завдяки ній в Україні вдвічі зменшилась кількість смертей, спровокованих інфекцією. А тим, хто бажає дізнатися свій ВІЛ-статус, радять пройти тестування у найближчому кабінеті довіри чи замовити тест інтернетом. Яна Семнюк, Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Не забувати про існування ще одного вірусу, радять лікарі. З настанням осені все частіше жителів Кіровоградщини почав атакувати коронавірус. Щодня в області фіксують більше сотні нових випадків захворювання. Тож медики закликають населення вчасно щеплюватись, адже лікарні області забезпечені достатньою кількістю вакцин. Однак ні війна, ні епідемії не зупиняють життя. Так, в будинку по вулиці Попова, де 2 лютого стався вибух газу, вже завершують ремонт. Нині тривають оздоблювальні роботи, які планують завершити до кінця жовтня. Тим часом мешканці постраждалих квартир потроху приводять до ладу своє житло. Як виглядає будинок зараз, бачила Анна Гончаренко. Основні ремонтні роботи в будинку по вулиці Попова, де 2 лютого стався вибух газу, завершені. Про це повідомили у Кропивницькій міськраді. Відтак мешканцям квартир дозволили повертатися в свої домівки. Завершені роботи по відновленню несущої конструкції цієї будівлі. Тобто ті елементи конструктиви, які були частково порушені в квартирах, деяких квартирах, відновлені. Несучі конструкції відновлені, ми дозволяємо частково, поетапно заселяли туди людей, і на даний час вже заселені всі. В під'їзді та квартирах, що були найбільше пошкоджені, встановили нові двері. Зробили ремонт під'їзду, втім на поверхах залишається чимало будівельного сміття. А в квартирах, розташованих по стояку, де стався вибух, досі працюють будівельники. Я бачу, що от зробили, якби от, все пошпаклювали, стіни поставили, двері, допустимо. Розетки поставили, світ провели, ну все таке, що окна походу, що там поміняли. А власники вже планують заселятися сюди? Ну поки не зробилося все, як би хотіло, звісно. Ми балкон ставимо. Люди за свої кошти ставлять балкон, бо холодно буде. Бокові плити є, а вітрової грітні не було. Будинок вже підключений до усіх комунікацій, встановлені кабелі та лічильники. Зокрема й газові, повідомляють представники Кіровоградгазу. Ми поміняли близько 150 метрів газопровода, це зовнішньобудинкового, і деякі стояки, які потребували заміни. Також ми встановили 2 засувки на даний будинок, поміняли близько 6 кранів на газові стояки, і в тих квартирах, де були відсутній облік, відсутні газові лічильники, ми встановили 10 лічильників. У рамках проєкту підрядники ще мають відремонтувати відкоси та здійснити декоративні роботи. У міськраді повідомили, що все планують завершити до кінця жовтня. Анна Гончаренко, Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Військова агресія не може стати на заваді не лише планам українців, а й традиціям. Сьогодні ми відзначаємо свято Покрови та День захисників та захисниць України. Військових Кіровоградщини привітали зі святом у Кропивницькому, вшанували і тих, хто віддав своє життя у боротьбі з агресором. Присутні поклали квіти до пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку та пам'ятнику Героям Небесної Сотні. Крім того, на честь свята погасили нову марку під назвою «Слава Збройним Силам України». Під час урочистостей представники влади нагородили військових орденами та почесними грамотами. Я проживав в місті Чикаго, Сполучені Штати Америки, штати Іллінойс. Я воював в 14-15-му, був добровольцем, був в Дебальцево. І коли почалась війна, я зрозумів, що потрібен тут зараз, бо
потрібен опит був, більшість йшло без опиту. І деякі мої знайомі їхали, які вже проходили військову службу і знають, що робити. Тому я і приїхав. Відзначили День захисників та захисниць сьогодні і в Олександрії. Містяни могли написати побажання воїнам, сфотографуватися з бавовнятком і поцілити в Путіна. Крім загальноміських урочистостей біля пам'ятника Кобзареві, влада міста організувала ряд благодійних заходів. Як це відбувалось, дивіться далі. Вранці олександрійці зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченкові, аби вшанувати захисників і захисниць України. До присутніх звернулися керівники міста та району. Ми показали, що ми здатні захистити свою Україну. І сьогодні крок за кроком, квадратний метр за квадратним метром, ми заберемо свою землю у окупанта і будемо мирно жити в своїй країні. Бажаю скорої перемоги всім нам. Бажаю міцного здоров'я всім олександрійцям. Бажаю сили, мужності нашим захисникам. Слава вам і слава Україні! Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували загиблих у війні з Росією. Захисникам і захисницям, представникам різних силових структур та волонтерам вручили нагороди, а до пам'ятника Кобзареві поклали квіти. У цей час біля координаційного центру волонтерів розгорнули інсталяцію з уламків та залишків снарядів, розписаних прапорів України та стягів військових підрозділів. Є тут і триколор – до лілиць. Ми пропонуємо мешканцям міста та гостям залишити побажання для наших військових та витерти прапор, об прапор російський, ноги, тим самим підтримуючи наші збройні сили. І сьогоднішнє привітання, бо справжні захисники зараз знаходяться на лінії фронту, захищають нас з вами, тому ми пропонуємо наше привітання, наші побажання конвертувати в гривні. Ми збираємо гроші на тепловізори. Представники Олександрійського центру сучасного мистецтва тут анонсують свій черговий аукціон, на якому лотами стали розмальовані тубуси від снарядів. Аукціон художніх робіт буде проводитись в онлайні на платформі Instagram OCSM – Олександрійський центр сучасного мистецтва. Кожен тубус, їх чотири, розписаний індивідуально кожним із художників, представником Олександрійського центру сучасного мистецтва. З нагоди Дня захисників і захисниць олександрійські митці також влаштували неординарний атракціон. За символічний донат кожен бажаючий міг вистрілити в Путіна. Кожному з нас зараз дуже хотілося стрельнути в Путіна. Ми даємо цю можливість в такому от форматі. Відчути цю радість від смерті диктатора. Наша знімальна група теж скористалася можливістю поцілити у ворога. Опа! Промазати не гріх, гріх не стрільнути. Тож, хіба можна у такий святий святковий день грішити? Ще один атракціон підготували працівники сфери культури. Протягом всього дня вулицями міста гуляло бавовнятко. Добрий день! Я бавовнятко, символ Збройних сил України. І малеча, і дорослі із задоволенням фотографувалися з міфічною істотою, що стала символом українського супротиву. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. До речі, це не єдина патріотична новина, яка цього тижня надійшла з Олександрійського району. Бетонний паркан на витвір вуличного мистецтва перетворили художники в Приютівці, неподалік від Олександрії. Мурал площею 120 квадратних метрів має назву «Очі України». Що символізує зображення, дізнавалась наша Євгенія Ніколаєва. Образ української дівчини з проникливим поглядом тепер зустрічає подорожніх на в'їзді в Приютівку. Мурал має відповідну назву – «Очі України». Кажуть, очі – це дзеркало душі. Саме це – дзеркало нашої країни. Тобто дівчина з квітами у волосі, з таким пронизливим
поглядом. Ініціатор створення муралу у приютівський селищний голова надав художникам фарби, а у підготовці паркану допомогло підприємство, якому він належить. Ми вважаємо, що таких об'єктів, таких локацій має бути більше, не тільки в приютівській громаді, а й скрізь, тому що це сучасно, це круто, це мистецтво і я вважаю, це дуже патріотично, тим більше сьогодні. Задум в життя втілили художники Олександрійського центру сучасного мистецтва Валентин Кузьменко, Василь Давиденко, Ігор К., Олександр Трай і Сергій Гресь. Над самим муралом ми працювали 3 дні. Складностей був, то це дощ. За дощу не можна було малювати. А над ескізом ми працювали більше місяця. Площа стінопису 120 квадратних метрів, довжина 60 метрів. Зараз у приютівській громаді шукають нові локації для створення подібних муралів. Ми, на жаль, не маємо багатоквартирних будинків, багатоповерхових будинків, де можна було б зробити великий мурал, але якби мали, ну, звичайно, ми б, напевно, погодилися це зробити там. А так ми шукаємо наступну локацію, яка є відвідуваною, да? І та локація, яка має преобразитись. Тому що, як ми бачимо в даному випадку, це був звичайний забор, а після того, як тут з'явився малюнок, повністю змінився в'їзд в населений пункт. Представники сучасного мистецтва планують створити подібні патріотичні мурали на стінах багатоповерхівок в Олександрії. Адже в місті, за словами художників, є де розгулятися. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Цією позитивною новиною ми завершимо підсумки тижня. Більше інформації шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!